Ток-шоу «Код інформації» триває. У студії для вас працює Настя Рейн. Моє ім'я Дмитро Пустовіт. Одразу до важливих тем. Щоб не зупинити роботу уряду, Сенат США підтримав законопроект про розширення державного фінансування, повідомляє «Вашингтон-Пост». Без цього кроку федеральні працівники були би змушені працювати без оплати або піти у відпустку. Документ надіслали на підпис президенту. Надзвичайний і повноважний посол України в США Оксана Маркарова пояснила, чому голосування у Конгресі не зрада. На тлі заяв лідерів обох партій, обох палат Конгресу про підтримку, усі конгресмени, які виступали під час загальних дебатів, висловлювались на підтримку проекту. Нова тимчасова бюджетна резолюція є так званою чистою резолюцією, тобто продовжує дію видатків на рівні минулого року. Жодні додаткові питання, які зараз активно обговорюються в Конгресі, включно з міжнародною допомогою Україні та Ізраїлю, не планувались в цей документ. Ну і зараз з нами на зв'язку політичний та громадський діяч в США Юрій Рашкін. Пане Юрія, вітаємо вас у нашій студії, раді вас бачити. Вітаю вас, спасибо за приглашення і слава Україні. Героям слава. Пане Юрію, дивіться, багато експертів, які, власне, аналізували ось цю ситуацію, ось ці перипетії, які тривали останні тижні у Конгресі, висловлювали побоювання, що, власне, Конгрес повернеться до питання про виділення допомоги Україні аж після Дня подяки. Точніше, навіть ще пізніше, оскільки там ще є певні вихідні дні, якщо я не помиляюся. Як ви вважаєте, дійсно ми можемо очікувати аж у грудні розгляд питання по Україні, виділення допомоги, чи можливо все ж таки раніше ось це питання буде розглянуте і, власне, ми отримуємо оцю нам дуже конче необхідну допомогу від США? И знаете, я не уверен, что я вас до конца понял, но обсуждая вопросы помощи Украине сейчас, которые сейчас рассматриваются в Конгрессе, нужно понимать, что, во-первых, как сказала посол Маркарова, это не должно было быть частью того документа, который сейчас держал Сенат и Палата представителей, и которую подпишет президент Байден, потому что это просто продолжение функционирования нашего государства. Это уже та, знаете, вот палка как бы была понижена настолько низко, что вот это уже самое низкое, что хотя бы можно свет не выключать, правительство продолжает, государство продолжает работать. Так что это мы, значит, как бы победу совершили, но что интересно, что это удалось сделать только с помощью демократических голосов в Палате представителей. То есть, несмотря на то, что там как бы во главе республиканец Майк Джонсон, на самом деле мы видим усиление влияния и силы демократической партии даже в Палате представителей. А то, что сейчас будет происходить, сейчас будет заканчиваться законопроект помощи демократиям. И вот если мы хотим на это посмотреть с точки зрения, что было бы предательством Украины, то, мне кажется, предательством Украины было бы, например, разделение пакета. Если мы увидим, что то, что требуют республиканцы, давайте вначале проголосуем за Израиль, потом поговорим о чем-нибудь еще, может быть, потом до Украины, да, может быть. А демократы и Сенат, да, двухпартийная поддержка в Сенате, да и в Конгрессе, настаивают на том, что это должно идти одним пакетом. И это говорит не о том, что они привержены интересам Украины, потому что они понимают, насколько это важно для нашей национальной безопасности. А наскільки ось ця затримка критична для Ізраїлю? Знаете, это интересный вопрос, потому что на самом деле мы не знаем, и мне кажется, что из-за этого ощущения, что нет той срочности, которая есть у Украины, что как бы мы говорим про Израиль, мы слегка затягиваем Израиль, про Украину мы уже не говорим, Израилю так срочно помощь не нужна. А с точки зрения циничных людей, республиканцев, мне кажется, это вполне реальная точка зрения. А с точки зрения президента, с точки зрения и политической, то есть это лучше для нашей политики, потому что это лучше, больше вероятность того, что это будет проголосовано, пройдет. И также это важно для нашей национальной безопасности, без всяких циничных вопросов. Это то, что нужно сейчас поддержать Израиль финансово,
и сейчас нужно поддержать Украину. Возможно, это слегка по разным причинам, но мы до конца не знаем. Мы знаем больше о том, что оружие, которое передается Украине, чем оружие, которое передается Израилю, что достаточно интересно. Но тут, как бы, опять же, политические интересы. Поэтому важно держать их вместе. А то, что Израилю сейчас, возможно, это нужно чуть-чуть меньше, а Украине очень-очень срочно, это детали, которые сейчас... Ну, как бы это уже слишком для нашего Конгресса и Сената сейчас замедлять такие, вот такими типа вопросами, это просто попытки замедлить их. Поэтому сейчас нужно помочь Израилю, помочь Украине. Опять же, Тайвань может быть в полном порядке до того момента, пока на него не нападет Китай. Но мы хотим сидеть и ждать? Нет. Мы хотим сидеть и ждать с нашей южной границей? Ну уж точно нет. Поэтому сейчас очень активные действия происходят в Конгрессе. Я уже не говорю о том, что несколько сенаторов вместе с Линдзи Грэм вынесли резолюцию о том, чтобы уже начать, как бы, готовиться к военным действиям против Ирана. И что если там хоть один американский военнослужащий погибнет, то надо начинать военные действия против Ирана с точки зрения Линдзи Грэм и некоторых других сенаторов. Поэтому тут есть очень разные динамики, и помощь Израилю может очень срочно понадобиться. А помощь Тайваню просто непредсказуема, а помощь Украине нужна была вчера. Ну, Іран заявляє, що вони не будуть воювати з Ізраїлем, принаймні на боці Хамас. Але чи можна вірити таким заявам, ми не знаємо. А якщо собі уявити, що Ізраїль завтра звернеться до Конгресу або до Сполучених Штатів загалом і скаже, ну слухайте, нам уже ця допомога дуже треба. Як ви думаєте, це пришвидшить прийняття цього рішення? Я думаю, что Израиль сейчас занят своими решением своих проблем. И Соединенные Штаты сейчас говорят о том, чтобы передать Израилю примерно в 5 раз больше той помощи, которую им поставляем ежегодно. Мы им ежегодно поставляем помощи на 3-4 миллиарда долларов, а тут мы говорим про 15-16 миллиардов долларов помощи. Поэтому это, как бы, так сказать, уже нужно отметить. Но Соединенные Штаты будут поддерживать и Израиль, и Украину, и Тайвань одновременно. Это не проблема. Это вопрос денег. Если это просто вопрос денег, то это не проблема, это затрата. А это не проблема. Вот вопрос, если нужно, а наши американские войска должны там быть, это более серьезный вопрос. И сколько война продолжается, это вопрос, потому что мы видим, как накаляется ситуация в Соединенных Штатах из-за того, что Израиль продолжает вести военные действия в Газе. Но и помощь нужна всем прямо сейчас. Соединенные Штаты вполне могут это сделать. Как мы видим, это ничтожные проценты нашего бюджета военного, которые так хорошо помогли Украине. Так что если это вопрос в деньгах, то это просто затраты. Пане Юрію, дивіться, ми тут в Україні читаємо і чуємо дуже багато абсолютно різної інформації, яка лунає з США, у тому числі через ЗМІ, там, наприклад, Washington Post, New York Times, але це переводи статей, переводи різних думок сенаторів, політиків, експертів. Ви, як людина, займається активно політичною діяльністю у США, чи можете ви сказати, що попри оці всі різні заяви, і республіканці, і демократи, вони продовжують так само підтримувати Україну, як це було ще кілька місяців тому? Чи ні? Знаєте, підтримка зараз, підтримка України, в принципі, в Сполучених Штатах, достатньо, мені кажется, стабільним рівні. Підтримка серед політиків, вроді би, теж на достатньо стабільному рівні. Ми бачимо, що Дональд Трамп, який ополчився на Україну, ведет за собой мага республиканцев, и они делают все возможное, чтобы замедлить. И вот сейчас, когда мы видим, вы знаете, каждый, когда проходит любой законопроект, смотрит, сколько проголосовало за, сколько проголосовало против, и пытаются предсказать. И мы знаем, что вот из того бюджета временного, который мы сейчас поддержали, 93 республиканца проголосовали против. Это дает нам примерно понимание того, значит, из 430 примерно человек, там все время специально, там сейчас кажется 433 конгрессмена,
Значит, ну, четверть из них уже активно, мы понимаем, не поддерживает затраты, не поддерживает функционирование государства. Ну, просто полные отморозки. Но мы видим, что все больше и больше эта двухпартийная поддержка выражается в том, что без демократов это невозможно. Демократы либо они ведут это голосование такого типа в Сенате, либо они дают ключевые голоса. Поэтому поддержка есть. Но что интересно, что, например, поддержка Украины в большинстве своем среди демократов, хотя двухпартийно. А поддержка Израиля в основном у республиканцев, хотя тоже относительно двухпартийно. Сейчас как бы больше внимания на Израиль, и поэтому больше опросы населения про Израиль. Но я думаю, что то, что говорят как бы среди, то, что обычных американцев тема Украины волнует сейчас, ну, чуть меньше, потому что это не перед нашими глазами в новостях, это не означает, что американцы не полностью поддерживают Украину, не хотят, чтобы их политик поддерживал Украину, если за исключением они не поддерживают Дональда Трампа. Поэтому рядовые американцы за Украину. У политиков, ну, вот такая ситуация, когда трамписты отбирают голоса, потому что республиканцы всегда были, наоборот, были знамениты как бы ястребы. Они противостояли России и Советскому Союзу. Почему глава республиканцев в Сенате Митч МакКоннелл так за Украину, несмотря на то, что он республиканец? Потому что он в старой закалке. Это еще такие остатки рейгановской партии, которые видят угрозу Советского Союза, простите, России, и об этом открыто говорит. А когда дело доходит до президента, то мы просто видим, что он гнет свою линию. Это просто невероятно, потому что человек абсолютно уверен в том, что его план сработает, и его план должен сработать не сегодня, не вчера, не завтра, а к выборам в 2024 году. И вот он просто все вот так у него рассчитано, чтобы все это разыгралось и сошлось к выборам. Посмотрим, если его план удастся, но пока что он считает, что победа Украины это не пока что, а он считает, что победа Украины это первоначально, это важно, мы не можем предать Украину, так же, как мы не можем предать Израиль, и мы стоим за демократией. И этот человек дает нам очень четкий моральный компас. Для нас, как для страны, это невероятно важно. Вы знаете, мы поддерживали разные ужасные диктатуры, а потом долго руки мыли и пытались понять, что же тут мы сделали не так. А, видимо, проблема в том, что мы поддерживали диктатуры. А вот сейчас мы поддерживаем страну и страны, где есть не идеальные демократии, не прекрасные, самые лучшие люди, а просто есть сменяемость власти. Поэтому есть надежда на будущее. Вот так. Пане Юрію, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки і роз'яснення. Надзвичайно цікаво, важливо було це почути. Сподіваємося ще до зустрічі в нашому ефірі. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Юрій Рашкін, політичний та громадський діяч у США. Далі ось про що. ЄС і надалі надає прихисток українцям, які тікають від війни. За даними Євростату, у вересні їхня кількість зросла майже на 32 тисячі. Найбільше додалося у Німеччині, Нідерландах та Ірландії. Водночас поменшало у Чехії, Франції, Польщі, Словенії та Люксембургу. Загалом нині у державах Євросоюзу понад 4 мільйони українців, які отримали статус тимчасового захисту. Більше як половина з них – прийняли три країни – Німеччина, Польща та Чехія. Тим часом деякі європейські держави планують поступово скорочувати допомогу для українських біженців. До прикладу, Польща вже обмежила термін безкоштовного перебування в місцях тимчасового розміщення 120 днями. Наступного року Варшава планує скасувати для українців соціальну підтримку – сімейні пільги, безкоштовний доступ до шкіл та медобслуговування тощо. Наступного року скорочується, зокрема, із України. Крім того, Берлін стимулюватиме переміщених осіб шукати роботу. Одержувачі фіндопомоги з безробіття будуть зобов'язані щонайменше раз на 6 тижнів повідомляти про свої зусилля з працевлаштування. Чехія планує наступного року скоротити термін безкоштовного розміщення переміщених осіб зі 150 днів до 120 або й до 90. А для українських дітей тут більше не створюватимуть спеціальних класів. Ірландія також хоче обмежити безкоштовне розміщення переміщених осіб з України у державному житлі 3 місяцями. Крім того, місцевий уряд планує розглянути скорочення соціальних виплат українцям.
Ось така історія. Долучаємо до нашого ефіру Василя Воскобойника, президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаю в ефірі. Вітаю, студія. Отже, з одного боку, ми можемо сказати, ай-яй-яй, загострюється, або не те, що загострюється, а погіршується, напевно, так? Як це таке слово? Забув. Одним словом, погіршується правила перебування для українських біженців в країнах Європи, але з іншого боку, чи можуть вони собі дозволити більше залишати такі умови для проживання або перебування українських біженців? І чи є це щирим стимулом до спонукання українців асимілюватися сильніше в країнах Європи? Ви фактично в своєму питанні надали саму головну відповідь. Ситуація з війною, на жаль, залишається, скажімо так, протягнутою в часі. Потрібно чітко розуміти, що ніхто в Європі зараз не розуміє, коли війна закінчиться, і європейські країни намагаються якимось часом, якимось там порядком навести лад з тими біженцями, котрі в них опинилися, і потроху підштовхують наших людей, аби вони виходили на ринок праці. Країни Європи не хочуть отримувати велику кількість біженців за власний рахунок. Вони хочуть, щоб вони дійсно інтегрувалися в суспільство, щоб вони інтегрувалися у ринок праці. І, на мій погляд, це достатньо такий правильний підхід, бо вже 630 днів триває війна, в людей було достатньо часу, аби або вивчити мову, або зрозуміти для себе, що вони десь знайдуть роботу некваліфіковану, але будуть все ж таки не утриманцями, а тими людьми, котрі забезпечують самі себе. Пане Василю, а скажіть, будь ласка, чекайте, я правильно розумію, що якщо говорити простими словами, то Європа тих біженців, які працюють, вона готова до себе забрати і щоб там жили з руками і ногами, ті, хто не працюють, будь ласка, робіть, що хочете, але поза межами нашої країни, поза межами Європи. Правильно? В якійсь мірі ви праві. Наприклад, Німеччина, в котрій станом на початок 2023 року було вільних 2 мільйони вакансій, уявіть собі, людей не вистачає для того, аби працювати на тих чи інших виробництвах. Не вистачає людей, котрі будуть працювати, наприклад, на підприємствах станкобудування, в сфері автомобілебудування, фармацевтична галузь. Не вистачає кваліфікованих працівників, не вистачає звичайних різноробів, котрі будуть працювати, наприклад, десь на складах. І вони, незважаючи на те, що їм не вистачає, а це дійсно проблема, про яку зараз наголошують у Німеччині, їм не вистачає грошей на соціалізацію мігрантів, але тим не менш їм також не вистачає звичайних робочих рук. І вони будуть робити все, аби люди дійсно виходили на ринок праці, активно інтегрувалися і починали працювати. При тому всьому потрібно чітко розуміти, що люди літнього віку, інваліди, тобто ті люди, котрі не можуть вийти на ринок праці, для них поки що жодних обмежень, маю на увазі для українських біженців, жодних обмежень по соціальному захисту не буде. Мова йде про людей працеспроможного віку, тобто це від 18 до 60 років. Тобто ті люди, котрі дійсно можуть себе забезпечувати. І таким чином Німеччина та й уряди інших країн підштовхують людей, працюйте. А в дійсності, якщо ви не захочете працювати, ну, мабуть, все ж таки збирайте речі та повертайтеся до України. От, власне, в цьому контексті в мене теж уточнення, що, можливо, ось така політика країн Євросоюзу, вона якраз і спрямована на те, щоб українці активніше поверталися додому. Бо на даний момент у нас, от, по різним оцінкам, у нас там хтось говорить, що у нас 2,6 мільйони виїхали, зараз перебуває за кордоном, хтось говорить, що 6 мільйонів українців перебуває за кордоном, і, відповідно, в Україні у нас зараз і говорять про початок демографічної кризи, про те, що не вистачає катастрофічно людей, і тому дуже багато вакансій місяцями вони не можуть бути заповнені через те, що, ну, повторюсь, нема рук, які могли б працювати. То таким чином це теж може бути, так, стимул для повернення українців додому. А чи повернуться вони?
Це ну занадто багато питань в одному запитанні, але щоб чітко було зрозуміло, приблизно 6,2 мільйона українців – це ті люди, котрі виїхали з України після початку військових дій. Додатково від 2,5 до 3 мільйонів українців знаходились в Європі до початку військових дій. Це були трудові мігранти, котрі залишалися в Європі. Тобто загалом в Європі до 9 мільйонів українців. Зрозуміла, частина з них виїхала, аби просто опинитися якомога далі від зони бойових дій. І вони взагалі не розраховували на те, що вони будуть собі шукати роботу. Хтось навмисно збирався вже після початку військових дій за якийсь період виїздили навіть з тих територій, де бойові дії і не відбувалися. Але ну, якщо платять, наприклад, Німеччині соціальну допомогу на дитину по 400 євро, батьки можуть отримати по 500 євро. І я, наприклад, особисто знаю приклади родин, де п'ятеро дітей, вони навмисно виїхали для того, аби просто отримати там соціальну допомогу. Вони не хочуть працювати, вони не хочуть вивчати німецьку мову, вони хочуть просто отримувати гроші. Ось таких людей потроху будуть витісняти безпосередньо з Німеччини та із інших країн Європи, де виплачували достатньо велику грошову допомогу. Тепер стосовно України. А в Україні з одного боку 30% економіки знищено, з одного боку в нас знищені підприємства, з іншого боку в нас в країні 5 мільйонів осіб – це внутрішньо переміщені особи. І вони опинилися в тих регіонах, де немає достатньої кількості робочих місць. І виходить, що в одних місцях нас не вистачає робочих рук, а в інших місцях їх надлишок. І оця незбалансованість, вона саме пов'язана з тим, що є зони, де люди побоюються повертатися, це прифронтові зони, або зони, де йде більша кількість обстрілів. І навпаки, Західна Україна, людей багато, роботи не так достатньої кількості там є. І навіть повернення українців, чи відбудеться воно саме в ті регіони, де є робота, це перший момент повернення людей в Україну, а можливо в людей просто знищено житло, куди вони повернуться. Повернуться на Західну Україну, де не вистачає робочих рук. Ну, це не змінить загалом ситуацію. Мені здається, що цю проблему буде неможливо розв'язати до кінця закінчення військових дій. А ось вже коли військові дії закінчаться, отут почнеться вже момент, коли, я вважаю, західні країни зроблять все, що від них буде залежати, аби залишити в себе тих людей, котрі знайшли собі роботу, адаптувалися, котрих діти вже пішли в дитячі садочки, в школу і таке інше. Їх будуть тримати. Ті, хто не змогли там адаптуватися, їх потроху виштовхнуть з Європи сюди назад в Україну. Але коли вони приїдуть і в них не буде тут житла, то де вони будуть жити? Яким чином вони знайдуть собі хоч якусь роботу? Де будуть навчатися їх діти? Тобто це достатньо великий комплекс проблем, над якими вже повинен замислюватись наш уряд. І я думаю, що це проблема в Україні буде на роки. Проблема з робочими руками, проблема з поверненням українців за кордону, це перша буде проблема. Друга проблема, котра в нас буде після закінчення військових дій і відкриття кордонів, в нас люди поїдуть знов шукати в Європі роботу собі. Це мова йде про чоловіків, котрі поїдуть або за грошима, або за своїми родинами і до своїх родин. І третя проблема – коли до нас будуть інвестувати гроші, то питання, а хто їх буде освоювати? Хто буде працювати на будівельних майданчиках? Хто буде працювати на нових виробничих площадках і таке інше? І перед нами вже постане питання, а де ми як країна візьмемо додаткову кількість робочих рук, яких нам буде просто фізично не вистачати? Це проблеми, над якими вже зараз потрібно замислюватись. І ось тут я хочу зробити маленьку ремарку. Асоціація, котру я очолюю, Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, вже зараз започаткувала проєкт «Візія 2033. Збереження та розвиток трудових ресурсів України в найближче десятиріччя». Якраз над цими питаннями ми і працюємо. Питання аналізу міграційних політик Європи, щоб взяти з них саме цікаве реалізувати в нас. І друге – це аналіз ринку робочої сили, кого нам буде не вистачати і як до цього всього буде відноситись наше суспільство, бізнес та влада.
Це надзвичайно цікава і важлива тема, і вона потребує детальнішого обговорення, що означає більшого часу. На жаль, більше сьогодні не маємо, але я б залюбки поговорив про цю тему. Дякуємо вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був з нами на прямому зв'язку. Ну, а на черзі – огляд преси. Майже 7 мільйонів українців залишаються за кордоном через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Це люди з різною освітою, професійними навичками та добробутом. Соціологи певні, змінити батьківщину назавжди зможуть від 1,3% до понад 3 мільйонів осіб. Ці цифри змінюються відповідно до ситуації на фронті та потужностей протиповітряної оборони для захисту українських міст і сіл від російських ракет. «Нью-Йорк Таймс» поспілкувалися з українцями, які знайшли прихисток за кордоном. Однак час від часу повертаються в країну, охоплену війною. Людмила Гуренчук із семирічним сином живе нині у французькому містечку Коголен поблизу Сен-Тропе. Вони подолали більше як 2000 кілометрів до України, щоб перевірити стан здоров'я. Медицина в Україні просто краща, каже 39-річна Людмила Гуренчук. Їй перевіряють щитовидну залозу в центрі ультразвукової діагностики. Це дешевше, це швидше і лікарі більш уважні. Тому я приходжу на обстеження щоразу, коли є можливість. Опитування агентства ООН у справах біженців свідчать, що Людмила Гуренчук – одна з приблизно 300 тисяч українських біженців, які живуть у Європі, але повертаються на батьківщину, щоби отримати медичну допомогу. Вони – частина понад 2 мільйонів біженців, які мігрують туди-назад між Україною та своїми тимчасовими домівками в різних європейських країнах. Під час поїздок вони відвідують родичів, отримують необхідні офіційні документи або перевіряють своє майно. Потяги, що в'їжджають в Україну, зазвичай переповнені сім'ями, які повертаються на шкільні канікули. Найчастіше, щоб відвідати чоловіків і батьків, які залишилися вдома. Історики та соціологи певні, що масштаб цих поїздок незвичний для новітньої історії через географію війни в Україні, де значні території залишаються відносно безпечними і доступними для континентальної Європи. Короткострокові повернення, додають експерти, показують, що українські біженці адаптуються до війни, яка затягується, намагаються знайти баланс між перебуванням у безпечніших країнах за кордоном і відновленням зв'язку зі своїм колишнім життям удома. Соціологиня з університету Париж-Нантер Юлія Шукан каже, що йдеться про відновлення відносин із батьківщиною без повного переселення. Вона зазначила, що так звані медичні візити сприяють тому, щоб відновити видимість нормального життя, навіть якщо попереду тривала та потенційно небезпечна поїздка. Згідно з дослідженнями ООН, майже 40% із 7 мільйонів українських біженців, які мешкають в інших країнах Європи, поверталися додому принаймні раз. Цю цифру історик Паризької школи перспективних досліджень у галузі соціальних наук Томас Шопер назвав значно вищою, ніж під час Другої світової війни. Ця війна відрізняється, каже Людмила Гуренчук. Люди здебільшого повертаються додому, щоб перевідати родичів. Але мало хто очікував, що другою головною причиною стане відвідування лікарів. Під час останньої поїздки в Україну жінка бігала від сучасного УЗД-центру до тісної квартири народної цілительки та безбарвних коридорів державної лікарні, у якій педіатр оглядав її семирічного сина Давида. Людмила Горенчук зізналася журналістам New York Times, що у Франції їй подобається, однак це не рідна домівка. Фахівці пояснюють, що тимчасові поїздки додому допомагають біженцям підтримувати надію на остаточне повернення. Людмила каже, що це буде лише тоді, коли скінчиться війна. Але після тижня в Україні її син усе частіше запитує, коли вони приїдуть у рідний Київ назовсім. Це був огляд преси.
Сьогодні в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Із нагоди свята ми вирішили показати, якими проектами наші працівники пишаються найбільше. Ukraine World News в ефірі. У лютому 2023-го розпочав мовлення новий український телеканал Ukraine World News. Запрацював одразу з власним курпунктом у європейській столиці Брюсселі. Вітаю, мене звати Єлизавета Лакша і це щотижневий огляд важливих для України подій в Європі. Наші журналісти напряму спілкувалися з високопосадовцями Євросоюзу. США підтримуватимуть Україну сьогодні, завтра і післязавтра. 11-й пакет санкцій також. І головним чином стосуватиметься питань обходу і того, як ми можемо цьому протистояти. 98% країни НАТО вже передали понад 98% обіцяних Україні бойових машин. А ще були присутні на історичних самітах, присвячених Україні. Вітаю, студія. Сьогодні тут відбувається дуже значна подія, відбувається європейський саміт. Завітав президент Зеленський у Брюссель. Це вперше його виїзд до Європи з початку повномасштабного вторгнення. Протягом місяця Ukraine World News пильно стежив за перебігом виборів у сусідній Польщі. Аналітик Андрій Матвієв повідомляв польські інсайди українським глядачам. Вітаю, друзі! Огляд ситуації в передвиборній Польщі. Цього тижня я б хотів розпочати із теми, яка просто вражає своєю глобальністю і масштабом. Особлива гордість каналу – документальні проєкти. Христя Равлюк поспілкувалася з полоненими російськими військовими і поставила їм головне запитання, що мучить кожного українця. Чому? Чому вони прийшли? Дмитро Пустовіт показав злочини росіян у фільмі «Буча». Після… Побита, поранена, знищена, зруйнована, окупована, у розпачі, незламна, нескорена. Що болить херсонцям та як пережили жахливу трагедію підриву росіянами Каховської ГЕС, історії українців зібрала в проєкті «Крізь воду» Ірина Доля. 6 червня окупанти підірвали Каховську ГЕС. Героїзм, сміливість наших людей думали втопити. Однак цього разу сухими з води вийти не вдасться. Ukraine World News зафіксував свідчення очевидців та задокументував злочини ворога. Про незламну волонтерку з Дніпропетровщини, яка в цій війні пожертвувала найдорожчим, фільм «Ліля» Дарини Нестерової. Волонтерка також передала редакцію Ukraine World News прапор із Бахмута, підписаний українськими бійцями. Тепер він щоранку зустрічає наших співробітників і гостей. Ukraine World News першим отримав ексклюзивні кадри того, що відбувалося біля Шевченківського суду Києва влітку. Там терорист влаштував вибухи і підірвав себе. Вітаю, ми знаходимося під стінами Шевченківського суду. Ви можете побачити, що тут неймовірно багато автомобілів спецслужб. Зокрема, приїхала патрульна поліція, екстрена медична допомога приїхала. Також є представники ДСНС. Просто зі студії Ірина Доля поїхала на місце обвалу Дегтярівського мосту в Києві, щоб показати глядачам масштаби руйнування. Знаєте, друзі, напевне, зараз от прямо з ефіру поїдемо туди на місце, подивимося, що там відбувається. Тому я залишу вас втрьох, і я думаю, що я скоро доєднаюся до вашого ефіру. Ого, клас, ну, чекатимемо на твій чекатимемо на прямо включення з тобою, що ти нам розповіла. За найрезонанснішим судом року слідкувала Олександра Денисенко, інформувала про серію засідань щодо Ігоря Коломойського. Коломойського підозрюють у шахрайстві та відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом. Глядачі UVN першими бачили ексклюзивні кадри і дізнавалися про рішення суду. Команда Ukraine World News і далі тримає руку на пульсі новин і спільними зусиллями на інформаційному фронті наближає країну до перемоги.
Ну що ж, Настя, вітаю тебе зі святом, з Днем працівників радіо, телебачення, зв'язку. Я в зв'язку не працював, на радіо працював, на телебаченні продовжую працювати. Це моя найулюбленіша робота з усіх, які я коли-небудь пробував у своєму житті робити. Дякую, Дмитро. Я теж вітаю щиро тебе, я вітаю щиро весь наш колектив. І знаєш, я коли дивилася цей сюжет, я думала, що з однієї сторони нам ще так мало, але вже скільки всього ми зробили цікавого, правда? Так. Тому, друзі, на YouTube-каналі ви можете подивитися всі документальні проекти, які були зняті нашою командою. Ви зараз бачите QR-код на своєму екрані. Дивіться, підписуйтесь, розповідайте про нас своїм близьким, друзям, знайомим, тому що у нас найцікавіша, найсвіжіша, найактуальніша інформація, і в нас є те, що точно не залишить вас байдужими. І підписуйтеся на наші соціальні мережі, на наш сайт, де є найдостовірніша інформація, тому що слоган нашого сайту – це «Після нас не потрібно догуглювати». Так само ви зараз бачите QR-код на екрані. Ну, а ми йдемо далі. І так, говоримо ось про таке. Аграрії вже другий рік поспіль працюють у збиток через заблоковані порти, логістичні проблеми та низькі ціни на збіжжя. Росія й надалі атакує аграрну інфраструктуру та прицільно знищує зернові елеватори і порти. 1 січня 2024 року перед українськими аграріями постане новий виклик – другий етап земельної реформи. Щоб цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на 2 роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках зі 100 до 10 тисяч гектарів. QR-код петиції на екрані. Наведіть ваш гаджет, щоб долучитися до ініціативи. Петиція набрала 15 тисяч підписів. Коли буде 25 тисяч, її розгляне президент. Автор петиції наголошує, що ми маємо разом відстояти рівні можливості для аграріїв, які підтримують ЗСУ, допомагають населенню. Українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх та залишити можливість придбати паї після перемоги. Для вас працювали Настя Рейн, моє ім'я Дмитро Пустовіт. Залишайтеся з Ukraine World News, щоб знати достовірну і перевірну інформацію.